Заява президента України Володимира Зеленського. Дуже дякую. Вельмишановний пане президенте, дорогі друзі Анджеї, шановні присутні, ви знаєте, я вважаю, що сьогодні історичний день, історичний візит президента Польської Республіки Анджея Дуди. Сьогодні у нього була історична промова. Я можу декілька разів повторити фразу, що такий історичний момент. Дійсно, історична міцність між нашими державами, історичне об'єднання між українським і польським народами, історичний обсяг підтримки з боку Польщі щодо українців, українського народу, Збройних сил України, щодо наших людей. Людей, які через цю війну вимушено приїхали тимчасово на землю дружньої Польщі, і там їх прийняли як своїх. І також демонстрація міцності щодо відсічі на російське вторгнення з боку України. Україна, як це підтверджують абсолютно всі, і сьогодні президент Польщі також це сказав, Україна, яка відстоює, захищає права, свободи не тільки України, а й права, свободи кожного європейської держави, Польщі, наших дружніх, сусідів та всього Європейського Союзу. Я хотів би сказати сьогодні відверто, що незважаючи на ці випробування, ці історичні виклики, але в цій риториці про історію, я не хочу бути банальним, але знаю, що це дійсно історична можливість не втратити міцність і такі відносини, які вибудувалися через кров, через агресію Росії, все це не втратити нашим державам, не втратити нашим народам. Я думаю, що це найважливіше. Ця міцність, я думаю, що вона вирішується саме через такі випробування, а не через будь-який договір. Договорів ми можемо підписати ще дуже багато, при всій повазі до кожного закону, договору тощо. Але пройти такий шлях і йти разом далі – велика честь. Тому я дійсно бажаю нашим народам не втратити це. Ми будемо робити на своєму місці, кожен з нас впевнений все, щоб ця дружба, партнерство дійсно тепле і дійсно стратегічне, щоб ми його не втратили. Сьогодні, після промови президента Верховної Ради України, у нас відбулася зустріч, робоча зустріч. Ми проговорили дуже важливі, чутливі питання і щодо посилення наших Збройних сил України, посилення нашої армії. Тут від себе хочу сказати, що дійсно ми вдячні Польщі. Вони постійно, щоденно працювали. І, до речі, особливу роль, хочу відзначити, роль у зміцненні і у поставках, постачанні цієї зброї зіграла роль особиста президента Польської Республіки. Я думаю, що, Анджей, є багато деталей, які ми зможемо після війни, а правильніше сказати, після перемоги України, а значить нашої спільної перемоги, ми зможемо і згадати і публічно багато речей, багато деталей, багато ночей, коли ми постійно спілкувалися і особисто займалися питаннями постачання тієї чи іншої збройної підтримки України. Я навіть зараз згадую, не можу сказати поки що. Але це дійсно складні були моменти, дуже складні, але приємно згадувати, що в такі складні моменти поруч з нами такі друзі, які роблять ці моменти простішими. Тим не менш. Також ми говорили про ситуацію і загрозу щодо дефіциту на ринку харчової продукції. Зараз ми думаємо по розблокуванні шляхів щодо постачання нашого зерна тощо в європейські країни, в країни Азії, країни Африки. Також тут ми працюємо разом з нашими польськими партнерами. І важливу роль Польща
сьогодні відіграє у нашому майбутньому, спільному майбутньому в Європейському Союзі щодо членства України в Європі. Я думаю, що ніхто, як наші близькі друзі, не розуміє так точно, що Україна вже давно в Європейському Союзі і вже давно є частиною Європи. І дійсно, ви знаєте, без гучних слів про цінності ми однаково мислимо, ми однаково, ми думаємо однаково, ми однаково віримо і точно захищаємо нашу свободу і незалежність. І впевнений, кожна країна, Польща, як Україна, захищатиме, не дай Боже, щоб там не було війни, але захищатимемо свою свободу, незалежність так само міцно, як і українці. Тому ми давно там. Є бюрократичні речі, є технічні речі, але на цьому нам потрібні дружні стосунки і потужні амбасадори. Я вважаю, що Польща є однією з таких країн, яка дійсно є лідером з тієї вже довгоочікуваної ідеї щодо України, яка буде членом Європейського Союзу. Ми думаємо, що це обов'язково буде. Ми очікуємо на кандидатство в Європейському Союзі в червні місяці. І дуже очікуємо на потужну підтримку з боку Анже, особисто від Анже. Я хочу подякувати окремо народу Польщі. Прекрасні люди. Абсолютно в усіх містах без виключення. Я, на жаль, не маю можливості сьогодні через війну поїхати в деякі міста, які або є і існували як хаби гуманітарні і хаби щодо постачання зброї, або прекрасні міста, які прийняли наших людей, жінок, особливо жінок, дітей, допомагали їх. Не маю сьогодні можливості поїхати і просто подякувати цим людям і цим містам. Але я впевнений, що після того, як ми переможемо, це будуть одні з перших міст, в які я з задоволенням приїду. І також ми сьогодні обговорили питання щодо економічних відносин між нашими державами. Я абсолютно підтримую ту ідею, щоб наші урядовці змогли найближчим часом зустрітись і обов'язково зустрінуться і розглянуть ті чи інші важливі речі. Чому важливо сьогодні говорити про відновлення держави, про відбудову України? Це важливий сигнал показати всьому світу, що ми точно переможемо. Я в цьому впевнений, і що життя у нас продовжується. І щоб побудувати Україну з нашими людьми і з новою якістю інфраструктури, та? Щоб це побудувати, нам потрібне об'єднання країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів, всіх наших друзів. І також ми бачимо Польщу серед лідерів тих країн, які будуть в програмі відбудови України. Я хочу подякувати за цей візит. Ще раз багато різних питань. Я впевнений, що всі ці питання, вони дрібні на сьогодні, вони дрібні. Їх немає між нашими державами після того, як ми воюємо з Російською Федерацією. Дякую, Анджей. Заява президента Республіки Польща Анджея Дуди. Шановний пане президенте, дорогий Володимире, насамперед я хочу подякувати як пану президентові, так і Верховній Раді, її президії і голові Верховної Ради за запрошення сьогодні до Києва і за цю незвичайну можливість виступити безпосередньо перед Верховною Радою від імені Республіки Польща, від імені всього польського народу і суспільства. Як перший лідер держави від початку російської агресії в Україні. Для мене особисто, для моїх співвітчизників, для Польщі це велика подія, велика честь і велика позитивна оцінка
наших намагань, щоб вільна, суверенна, незалежна Україна існувала, була на карті, була нашим сусідом, і щоб ми укладали якнайкращі відносини між нашими державами і народами. Дуже дякую за цю можливість. Це найважливіша справа. Але коли пан президент Володимир розказував про наші відносини, про нашу взаємну службу і контакти за останні місяці, то я хочу підкреслити, що справді так було. На самому початку ці телефони були в середині ночі, друга, третя, четверта ранку, коли тут були найбільш трагічні моменти російської агресії, коли ми розмовляли, тому що ця агресія, було таке враження, робить загрозу для всієї Європи, світу, коли атакували атомну електростанцію, коли загроза була гігантською, неперспані ночі. Але це все якось вдалося над цим всім запанувати, і спільними силами при підтримці, звичайно, великої частини міжнародної спільноти, але насамперед завдяки великому героїзмові захисників України вдалося опанувати це все. Війна, звичайно, не завершилася. Вона є фактом. Люди гинуть весь час, в кожну годину, в кожну хвилину. Захисники України на фронті, захищаючи хоробро свою батьківщину перед росіянами. Це все, що сьогодні відбувається в Луганській, Донецькій областях, для нормальної людини це неуявиме. Сотні людей кожного дня віддають життя за державу. Це масштаби війни, яких світ давно вже не бачив. Світ, Європа, але це лише одна частина медалі. Питання, що зробити, щоб цю війну закінчити? Насамперед, треба підтримувати Україну. Захисники України проявили себе більш хоробрими, ніж світ думав, що вони є. Вони героїчно протиставилися великій російській армії, а здавалося, що російська армія закриє українців шапками. Навпаки, вони погубили шапки, втікаючи з деяких місць поспіхом і залишаючи свої БТРи, і боячись, що українці їх знищать, розтрощать. Хто міг такого сподіватися? Такого незвичайного героїзму. Так, ми сподівалися, ми сусіди, і ми знаємо, що українці завжди були завжди дуже хоробрим, героїчним народом, і ми не мали сумніву, що Україну будуть захищати. Володимир, особливо під час останніх зустрічей і зі мною, коли ми кілька тижнів до війни чи напередодні війни розмовляли в Києві, і він казав мені: Андрію, якщо ти думаєш, що хтось зможе швидко подолати Україну, то дуже помиляється. Ми будемо захищати Україну до кінця. І так відбувається. Протягом трьох місяців Росія не реалізувала ні однієї своєї стратегічної мети в цілості. Ця війна є поразкою Росії, але Росія сильна, там є багато народу, і ця війна буде тривати, якщо міжнародна спільнота не допоможе в закінченні цієї війни. А яким чином може це робити? Постійно допомагаючи Україні, не лише гуманітарною допомогою, яка дуже важлива, але також мілітарно підтримуючи Україну. Тому я звертаюся до цілого світу, щоб надавав мілітарну допомогу Україні. Зброя потрібна Україні, щоб боротися. Вони мають великий запал, детермінацію, але їм потрібне сучасне обладнання, щоб мати чим нищити ворога у зв'язку з великою перевагою противника, а вона постійно велика. Це перше питання. Друга справа. Яким чином світ мирним шляхом може допомогти у закінченні війни? Лише санкціями, лише твердий тиск, лише ізолюючи Росію, викидаючи її з міжнародної спільноти, економічної, в сенсі економічному. Це питання шостого пакету санкцій в рамках Європейського Союзу. Який
мусить бути запроваджений? Це дуже важливе питання. Тут я звертаюся до тих, які мають ще сьогодні сумніви. Забудьте про business as usual, з одного боку. Звичайно, ми розуміємо, що є такі, які мають проблеми, пов'язані з браком відсутності диверсифікації поставок і що їх ринок здомінований російськими поставками. Треба шукати вирішення цієї проблеми, бо мусимо знайти спосіб на затримання Росії. Мусимо допровадити до ситуації, коли ця війна повністю перестане бути вигідною для Росії, буде загрозою для неї самої. На мою думку, лише тоді Росія затримається. Окрім економічних санкцій, постійно політичні, політично-престижні санкції, викидання Росії з різного роду міжнародних організацій, виключення з міжнародних спортивних об'єднань, виключення з престижних подій світових. Це повинні бути скоординовані дії. Сьогодні не вистачить лише підтримувати Україну в її захисті, що ми робимо. Але пройшли 3 місяці, війна продовжується, і ніхто не вміє сьогодні сказати, коли вона закінчиться. А Україна потребує підтримки в різних галузях. Україна вже повинна почати процес своєї відбудови. Україна сьогодні потребує засобів на відбудову, засобів на нормальне функціонування. З іншої сторони, світ потребує України, тому що Україна є гігантським виробником харчів, продовольства. Є країни, які є в цьому плані незалежними і залежними від України. Сама війна і допомога для світу, щоб міг отримати, щоб ці держави могли отримати, наприклад, зерно з України, щоб могли отримати соняшникову олію, ці вироби, які традиційно Україна експортувала, домінуючи в цьому питанні світове виробництво. Це дуже важливе питання. Як відблокувати порт в Одесі, щоб Україна могла з цього порту експортувати своє продовольство? Яким чином це продовольство, яке сьогодні знаходиться в Україні, а Одеса заблокована, як вивести з України до цих держав, до яких потрапляли, наприклад, до Єгипту чи інших країн Африки? Цих питань дуже багато сьогодні. І над цими питаннями ми сьогодні працювали з паном президентом. Ці питання ми детально обговорили. Незабаром буде міжурядова конференція польсько-українська, яка також детально буде обговорювати ці теми. Цих питань є дуже багато, але одне питання найважливіше. Ми мусимо захистити єдність, утримати єдність з Україною, а ми всі в рамках європейської спільноти, Європейського Союзу, в рамках НАТО мусимо зберегти єдність навколо України. Україні потрібна сьогодні наша підтримка. Народ України потребує нашої підтримки. Не лише цієї, яка полягає в тому, що ми висилаємо тут зброю з цілого світу і гуманітарну допомогу. Вони також потребують нашої допомоги в політичному плані, в соціологічному плані, в суспільному значенні. Щоб дати надію на те, що Україна буде відбудована. Отже, мають бути створені програми, які будуть чітко сигналити, що світ не турбується за долю України і її розвиток. Зрозуміло, що Україна повинна бути відбудована з репарацій воєнних від загарбника, від Росії. Це мають бути використані заморожені кошти Росії в різних міжнародних фінансових установах світових. Але також потрібні різного роду ініціативи, які будуть керувати допомогою в Україну. Про це ми також розмовляли з президентом України. Про це я буду також післязавтра розмовляти, бо майже просто прямо з Києва я поїду до Швейцарії, щоб взяти участь у конференції в Давос, де буде багато спеціалістів, які займаються світовою економікою,
економікою, де питання України здомінує всю цю цьогорічну конференцію в Давос. Це є ті головні теми, про які з президентом України ми розмовляли, і це головні теми, в яких ми маємо знайти рішення. Але насамперед, я в черговий раз скажу, великий заклик до всього Європейського Союзу, до лідерів Європейського Союзу. Сьогодні Україна потребує нашого сигналу, відкриття європейських дверей для України як держави, для українського суспільства, яке хоче бути частиною європейських спільнот. Це саме завдяки цьому вони сьогодні стоять і захищають хоробро свою державу, бо не хочуть бути зоною впливу Росії, хочуть бути незалежною вільною країною, хочуть самі вирішувати про себе, хочуть бути частиною європейської спільноти. Це дуже важливе для них. Тому цей сигнал відкриття з боку європейських лідерів, це прийняття рішення щодо статусу кандидата України до Європейського Союзу вже в червні, в Раді Європи 24 червня, має величезне значення, насамперед психологічне і політичне. І про це я закликаю. Ми написали листа 9 президентів до всієї європейської спільноти. Прошу задуматися всюди там, де були дотепер сумніви. Багато разів я говорив, що особливо після Брекситу, країни, які аспірують до Європейського Союзу, мають отримати чіткий сигнал, що двері до Європейського Союзу відкриті. Але цього потребує також Європейський Союз, сам суспільство Європейського Союзу, показати, що Європейський Союз і надалі привабливий, що те, що покинули її британці, не означає, що ЄС закінчується, що ЄС і надалі має шанс бути великим, прекрасним європейським проєктом, який вестиме Європу до процвітання, але не лише в вузькій групі так званої старої ЄС, але і держав, які здавна є багатими державами, які завжди були вільними державами, які могли свобідно збагачуватися з закінчення Другої світової війни, виходячи на свої піки розвитку. Але Європа велика, і є багато народів в Європі, які хочуть до неї приналежати. Є народи, які хочуть за приналежність до Заходу проливати свою кров. Треба мати пошану до таких народів, навіть якщо ситуація складна, навіть якщо є сумніви. Цей жест повинен бути зроблений. Я не маю жодних сумнівів, що великий Європейський Союз, багатий Європейський Союз зробити такий жест. Я не маю тут жодних сумнівів. Я вірю глибоко, що європейські лідери, які приймають такі рішення в рамках Європейської Ради, приймуть єдине слушне рішення і відкриють Україну, ЄС для України. Дякую, Володимире, за запрошення. Дуже тобі вдячний від імені Республіки Польща, від польського суспільства за те, що ти доцінив Жешув, за те, що ти надав нашому місту, не найбільшому місту в Польщі, але як героїчному це звання міста рятівника. Можливо, хтось буде посміхнеться, але це символ, це дуже важливий символ. Я дуже дякую від всіх мешканців Жешова, регіону, де Жешув є столицею, тобто від всього Підкарпаття, прикордонної зони, прикордонної території з Україною. Дякую за це від імені моїх співвітчизників. Пане президенте Володимире Зеленський, знаємо, що ви накерували до Верховної Ради законопроєкт про особливий статус громадян Польщі. Якщо можете розповісти про деталі цього законопроєкту, а також про ідею, чому зараз цей законопроєкт. Питання до президента Анджея Дуди. Пані президенте, чи українці услышали дзisiaj від пана рзеч, której oczekują bardzo mocno też od Polski obietnice być może kolejnych partii, kolejnych rodzajów polskiego uzbrojenia tutaj dla walczącej Ukrainy. Dziękuję. Дуже дякую за запитання. Знаєте, по-перше, я сьогодні сказав в Верховній Раді України, продовжу виступу, що це був безпрецедентний
сигнал поваги і підтримки з боку польського сейму, з боку, перш за все, польського народу щодо прийняття відповідного закону в момент, коли це дуже, дуже було потрібно українцям. Дзеркальна повага повинна бути продемонстрована нашою державою. І обов'язково цей законопроект буде в Верховній Раді, буде проголосований, впевнений, впевненою більшістю. І щодо всі ті права, які Польща дає, надає сьогодні українцям, такі самі права будуть надані польським громадянам. Але я хочу вам сказати, що сама ідея щодо законопроекту про повагу, про дзеркальну повагу відносно з сусідами, сама така ідея виникла ще у нас, якщо чесно, задовго до війни. Я дуже хотів, щоб відповідні закони, відповідні договори були підписані, або якщо це потрібно, проголосовані чи ратифіковані в парламентах сусідів України. Так, Польща в цьому списку сьогодні номер один, так і є. І я буду робити все, щоб відповідні договори були підписані з усіма нашими сусідами. Ну, окрім тих сусідів, які вважають себе не сусідами, не дружніми, а господарями на нашій землі. Ми розуміємо, про що ми говоримо. Тому, в принципі, я вдячний цим законам, я вдячний ще раз і президенту, і уряду, і народу, і сейму. Але перш за все, я вважаю, що це важливий історичний, ще раз історичний крок для об'єднання наших людей. Дуже дякую. Шановні пані і панове, насамперед я хочу дуже подякувати президентові за цю ініціативу цього спецзакону про поляків. Я хотів би, щоб він був лише символом. Я вірю в це глибоко, що його ніколи не використають, цього закону, так як використовують закон, прийнятий польським парламентом, який стосується біженців, наших гостей з України, які хочемо, щоб нас в цей час, коли у нас перебувають, до часу, коли Україна не переможе, не вижене російського агресора зі своєї території, щоб мали в нас часове місце перебування, і ми хотіли створити їм як найкращі умови перебування, щоб вони могли в міру нормально жити в цій складній ситуації, щоб могли функціонувати у польських умовах, маючи для того як найкращі можливості. Co bardzo chcę podkreślić. Що дуже хочу підкреслити. Це особи, які власне мовимо, ми бачимо, хочемо працювати, жінки, які хочуть працювати, бо кажуть, ми не хочемо, щоб нас хтось утримував. Ми хочемо утримуватися самі. По просто, ну, jesteśmy, mamy dwie ręce. Ми маємо руки. Ми хотіли б хотіли працювати, і ми, ідучи за цими словами, створили цей закон, щоб якнайкраще забезпечити їх через доступ до охорони здоров'я, до соціальних програм, передбачених для наших громадян, через право до праці і низку інших різних аспектів. Пане президенте, я дуже дякую вам за те, за вашу ініціативу. Я надіюся, що це буде лише символічне значення мати, але для моїх співвітчизників, яких ви, українці, досконало знаєте, бо ми сусіди, від сотень років як народи, ви знаєте, що ми є також сентиментальні, емоціональні, знаєте, що знак, сигнал, символ для нас також дуже важливий. І тому я вам за цю ініціативу дуже дякую. А тепер щодо цього вашого запитання. Ми говорили дуже довго з паном президентом, ми віднотували дуже уважно, що президент говорив нам про актуальну ситуацію на війні, і ми це все заберемо з собою до Польщі. Дякую. Уніан, будь ласка. Добрий день. Пане Володимире, петиція на сайті президента набрала 25 тисяч підписів, у якій йдеться про скасування заборони для чоловіків призовного віку виїздити за кордон. Коли вона буде розглянута, як ви взагалі оцінюєте таку ініціативу? Дякую. Дуже дякую вам за запитання. Я так розумію, що у нас є відповідний час розглядати ту чи іншу ініціативу або ту чи іншу петицію.
Знаєте, я напевно не до кінця розумію, до кого ця петиція. До мене ця петиція, або, може, ця петиція повинна бути адресуватись до батьків тих воїнів, які втратили цих людей через те, що вони захистили ціною свого життя Україну. Ту чи іншу область, той чи інший регіон, те чи інше місто. І ви знаєте, що в більшості свої не своє місто, де вони, ці воїни, народились. Не своє місце. Коли від сьогодні від 50 до 100 людей можуть гинути у нас на найскладнішому напрямку, на напрямку сходу нашої держави, вони захищають нашу державу і нашу незалежність, про яку так всі говорять у світі, так всі говорять, але ми її особисто дуже, дуже сильно відчуваємо. І тому, коли звертаються до мене з цією петицією такою, щоб наші люди, чоловіки, могли упродовж воєнного стану поїхати з нашої держави, я вважаю, що це не зовсім до мене петиція. Тому я вам так і відповім. Це якщо по-людськи, а якщо до... По закону, то по закону у нас є відповідна кількість днів розглядати будь-яку петицію, подобається вона мені або не подобається. Бо закон один для всіх. Дуже дякую. Питання до обох панів президентів. Під час сьогоднішнього виступу президент Анджей Дуда сказав, що потрібно підписати між нашими державами нового договору про добросусідство. Тому моє запитання, коли ця ініціатива могла б увійти в життя, на якому етапі підготовки вона є, і насамперед такі рішення мали б бути внесені до рамок цього нового договору? Щодо терміну, коли ця ініціатива могла б знайтися на столі і бути запровадженою в політичний обіг, який остаточно допровадив би до підписання трактату, в символічному, історичному сенсі було б прекрасно, якби це вдалося зробити до січня наступного року. Зверніть увагу, що в січні 2023 року буде 160-та річниця спалаху січневого повстання. Повстання, в якому оба наші народи де-факто боролися проти царя. І хотіли скинути неволю. Це був би такий символічний момент. Складно мені зараз говорити, чи до цього часу вдасться опрацювати нові рішення. Але я впевнений щодо одного. Ми сьогодні знаходимося в зовсім іншій ситуації. Ця нова ситуація у зв'язку з фактами, які ми спостерігаємо, вона створює нову картину, але вона створює насамперед зовсім нову перспективу. Я хотів би, щоб ми підготували спільно з експертами такий новий договір, який був би таким акселератором для реалізації нових перспектив і можливості, які з ними відкриваються. Було б жаль і було б великою історичною помилкою, якби ми не використали цього шансу, будуючи таку площину для інтенсифікації польсько-українських відносин фактично на кожному рівні. Я вважаю, що це дуже важливо. Я не знаю, що принесе нам майбуття, але ми повинні робити все для того, щоб вона для обох наших народів принесла якнайкращі речі. Якщо так, то відповідальністю нашою, як політиків, є створювати для цього умови. Трактат, договір є шансом для побудови таких нових умов. Я не кажу, що це, який існує від 30 років, є поганим договором, але це договір, який є від 30 років. Чи він виконав свої завдання? Пане редакторе, беручи до уваги те, що сталося в останніх днях, можна сказати так, знаменито він виконав свою роль, побудував такі відносини, які дозволили на таку, а не іншу реакцію в моменті спроби. А якщо так, то Давайте підемо крок далі, піднесімося на вищий рівень. Я хотів би, щоб це був вищий рівень. Так, я можу додати. Мені здається, що Анджей, в принципі, все детально сказав. Ми з ним проговорили цю ініціативу.
Ви знаєте, я з великою довірою ставлюся до польського народу і до польського президента. Тому до будь-якої ініціативи дуже предметно відношусь. У нашої держави, на щастя або на жаль, є такий досвід. У нас було багато різних договорів. І деякі вони були потужні, серйозні, з потужними, серйозними державами щодо безпеки України. І ви бачите, як, наприклад, Російська Федерація порушила всі ці міжнародні договори. І у мене, як у громадянина, після того, як вони порушили, я ще не був тоді президентом, але довіри до таких договорів і довіри до деяких таких держав, вона почала зменшуватися. Я підтримую ініціативи Анджея Дуди. Для мене дуже важливо. Я не хочу, щоб наші народи і щоб ми ризикували нашими відносинами. Відносини сьогодні, ще раз говорю, з Польщею – одні з найпріоритетніших для України. Впевнений і найпотужніших за всю історію існування наших народів. І я дуже хочу, щоб у нас були договори, які не договори заради договорів, а договори конкретні, предметні, які можуть тільки покращити наше життя, покращити, зміцнити відносини нашого суспільства. Я впевнений і погоджуюсь з президентом, що спочатку фахівці попрацюють, і потім ми прийдемо вже до нашої, скажімо так, політичної роботи щодо узгодження тих чи інших деталей. Дякую. Телеканал «Рада», Максим Зборовський, пане президенте, шановний Анджей Дуда, ви сказали, що Україна переможе, якщо їй допомагатимуть зброєю. І я, з вашого дозволу, конкретизую питання, яке вже ставив мій колега, воно стосувалося зброї. Чи розглядає зараз Польща, бодай на якомусь рівні, допомогу Україні бойовими літаками, особливо після заяви міністра оборони Великої Британії Бена Волеса, що уряд країни допомагатиме тим країнам, які допоможуть, вибачте за тавтологію, Україні бойовими літаками. Дякую. Ми розмовляли сьогодні з президентом України про різні форми допомоги. Так як я сказав, ми після цієї розмови зробили чіткі записи, які забираємо до Польщі. Скажу так, нема сьогодні між паном президентом і мною розбіжностей, різниць і розбіжностей. Дякую. І сумнівів. Дякую вашій високоповажності, дякую, колеги, за запитання. Завершуємо. Дякую.